Шановні сміляни, дорогі земляки, щиросердечно вітаю вас з наступаючим 2021 роком та Різдвом Христовим. Бажаю благополуччя вам та вашим родинам, наснаги, успіхів, процвітання нашому місту, зокрема. Нехай всі негаразди та незгоди залишаться в 2020 році, а всі гаразди перейдуть в новий 2021 рік. Бажаю нашій смілі стати успішною та процвітаючою. Тільки разом ми зможемо це зробити. Тому успіхів вам, здоров'я та процвітання нашому місту. З Новим роком та Різдвом Христовим!